ksiądz dyrektor Miszczuk Diecezjalnej Wyższej Duchownej Seminarii u Grodnie z specjalnym listom zwrotem dla wierników. U 1925 году Papa Pij XI, obwieszczający encykliku Quas Primas, ujął świata Chrysta Володара. Причиной установления этого свята Святый Отец потłumaczył наступними словами. Людям треба нагадувати об їх обов'язках перед Ісусом Христом як Паном і Володаром, і об тим, що Його панування розповсюджується на їх особисте і громадське життя. Папа відзначив, що шмат зла обринулося на світ, бо многие люди выдалили Иисуса Христа и Его наисвятейший закон со своих звичаев особистого, сімейного и громадского життя, а в будучині нема надії на тривалий мир поміж народами, поколь як особні люди, так і цілі країни позбігають і відмовляють володарства нашого Збавці. Христос Володар сидить на своем троне славы у окружения анёлов, а не подчас суда выявится, что Он пришел до нас, як наш ближний, голодный, правнучий, бездомный, ободранный и расследованный. С радостью распознаем небачного Володара у бедным человеку, який чекає от нас любові. Кожна перемога над власною слабостью, кожне навертання – это власное, внутреннее свято этого Володара. Молимся за святый костел, как вел людей до володарства Христа, где панует верность и любовь, Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, как его апостольская послуга содейничала переносе добра во всем свете. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за все народы, які
переживают трагедию войны и ненависть, как яны открыли свое сердце на пробачение и любовь у имя Христа, Володара спокоя, Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за людей, які повинні приймати вельми отказні рішення, щоб вони завсёды керувалися своїм сумлінням. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих, хто перед обличчям терпіння і зла згубив віру в Божию милосердність, щоб вони отримали утешення укрижованого і воскреслого Пана. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, собраних коля алтара Пана, как мы, не глядячи на тяжкости, умели заховать мощную веру, надею и любовь. Тебе просим. Вислухай нас, Пане.